Тут така класна погода. Скільки тут? Ну, у нас та 2200, вона би нам стала. Лісю, привіт! Ти кунделик маленький. Але все. Ага, спасибо. Дякую, що прикрашали з нами ялиночку. Добрий ранок. Моє таке включення. Встала годинку назад. У нас 10 година. І вчорашня піца про себе дала знати, але нічого. От завтрашнього дня знову нормальне збалансоване харчування, нормальне життя. У мене тут пекельна кухня. Я плачу, бо тут у мене цибулька. У мене тут будуть макарончики із ковбасятинки. У мене тут тушиться капусточка. Ой, у нас сніжок там пролітає. І так морозно там. Зима-зима. І у мене тут кавуся. На овсяному топ. З кружки, яку сестра з чоловіком подарували. Крисмас, крисмас. Ще ж ялиночка сьогодні в нас. Треба зробити. Я розпакувала уже кіндера. І хочу сказати, що мені попався багемото. Так, я доготовлюю їсти і йду приводити оце все в порядочок. Тому нехай це буде моє до. І це моє до. Ну так уже трішечки ліпше. Я зараз буду робити розпаковку. Мені приїхала посилочка від Елар. І покажу вам потім, що я тут назамовляла собі. До мене приїхали два нових гельчика. Я вирішила замовити собі алоє гельчик з медом. Бо треба укріпляти свій імунітет. І при замовленні цих двох баночок подаруночок, як про який я взагалі забула в поїздці. Клас, подобається. Термолосьйончик. Клас, сьогодні буду йти на вулиці, то навощуся. От, я замовила собі Віта-Актив вітамінчики. Рідкі такі. В одній баночці 10 вітамінчиків. І я замовила собі пробалансик. У мене закінчується, до речі, ще один гельчик, тому я думаю, що ще одне замовлення буду робити. У мене ще дівчата хотіли замовити. А ще я замовила в подаруночок для своїх клієнтів такі парфуми, якими вже напарфумувалися. Дуже крутезно пахнуть. Такими свіжі, квіткові. Дуже задоволена. Тут така класна погода. Подобається. Іду прогріти машинку. О, я таке пальто одягнула довгеньке. Подобається погода. Але на вулиці плюсова, напевно, температура, бо машина не є замерзла. Привіт, Снігулька! Привіт, Снігулька! Що там? Давай же подарунок! Миколай запоздалий трохи, не, Лаура? На, дай Ксюхе. Скажи Тетяне... О, Лаура, вимазала. Глянь, бокали мені ті, що я хотіла! Коль, глянь! Капець, ти що? Клас, дякую! Дякую! Ти нюхай, дай я тебе потьомаю! Не хочеш? А ти потьомуй! Клас, дякую! Ну це точно не очікувано. Ви нам з слаймом теж угодили. Да? Да, тому що вона утром просипається. Ну, вчора. Говорить, я хочу этот, ну, пластилин слайм. Де? А я говорю, Миколай,
должен принести. И он так шел и пришел. Бабтя? Шо, бабтя? А тут ще форма якась, я ну коль даю. Клас. Вау! Ну да, тепер пряник надо. Ой! Пекти, клас, дякую. Бокали, ну, конечно, буду коктейль для похудання, тепер пізні. Дякую. Ми все-таки приїхали на ялиночку дивитися, вибирати ялиночку. Хто знає, скільки вони коштують, але зараз будемо щось вибирати. Ну, оця гарна, це дуже здорова. Добре, це там дуже здорові. А, ось в кінці якісь лежать ще. А ну оцю підніми. Але мені кажеться, що ця. Оп. Ну, непогано. А ну давай підемо, подивимося ще. Хай тут, ага, з краю лежить. А це вона має. Що? Так нам і так її ламати. Ну, давай сюди. Зараз. На. Не можу машину її прийти. Ось таке. Ви. Так, треба нам саму гарнішу вибрати, щоб не лисенька, щоб гарненька. І недорогенька. Є тут такі ялиночки. Клас, тут так пахнить. Так, ось якась є. Але такі вони лисуватенькі. Я б хотіла таку, звісно, не дуже лисуватеньку. А ну, оцю підніми. Бачиш, бо ці такі якісь пишненькі, а це такі якісь, ну отам то, звісно, ті не лисиє. Але слухаєш, 250 злотих, ні? Але цікаво, чи ця скільки коштує, напевно, так само. Напевно, це ті такі. Ну да, це дуже, ну да, це дуже і висока, і не пишна. А оця? Тоже лисуватенька. Дуже пишна. Якась, звісно, верхушка у неї трошечки. Ну ця гарна, пишна, подобається мені. Цікаво, скільки вона коштує. Добре, давай. Ти, звісно, вупше. Ялинки. Але ці по 250 злотих. Учора чоловік нам сказав. Да, ось диви, яка ось стоїть з краєчку. Ось. Добрий. Ага. Ні, добре, ми хотіли ж запитати, чи Ілля коштує. Пані Вєчені? Ктура. О, та з тою ми з боку поставили ж ми собі. Та, в донічце. Ні, тутай, о, та. 59 або 6, радше 69. А, о. А те по 250, ні? 180 і 250 в залежності від високості. От це сам йодла каукаски, а там, де сон шкірки стрібрне. Що теж не собі його спокійно витримаємо до швів. Та там ось йодла така м'єнша, ні? Йодла навіть як висіє, то вона ще по просто не собі. Ну, вона стоїть таке в бідному місці. Блін, а скільки? Іле так коштувати бенді, пані Ві? Там бенді 180 коштувати. Блін, може її? А ну, Колі, зможеш її підставити? Але вона дуже здорова, вона на машину не влізе, так? П'єнкна, направда, вона сама є п'єнкна, він тут не потрібна вже жодної тай. Ні, направді, подайте, пане, як ви біжете ктуром, то до колеги. Ага, добре. Дінькує. Добре, дінькує. А ну, візьми, потягни, щоб вона стала так. Ну, звісно, ця то, звісно, взагалі. Шикарна. Да? А скільки, скільки тут? Ну, у нас та 2200, вона би нам стала. А в нас іграшок скільки, на ту дуже, дуже багато.
Ти що? Ну ця вообще бомбезна. А ну добре, положи, а оця? А оця ось? А ну, постав. Чого вона лиса? Ні, так, так і так той вершок зріжеться. О, оця теж, оця менша. Так. І мові так само, легко підтягнути галузки, буде мати пані до стройків, ага. А ту обтягнути, і вона легко піде в дух. Все-таки взяли цю, бо для тої 150 злотих сама нога та тримачка коштує. Так, тепер машину. Чего пан туда с той стороны, я спробую крутить. Попхнуть, наверное, треба, Коль. О. О. Ну все. А тепер влізе в машину. Все. Ту ялиночку, яку ми зразу хотіли взяти, вона коштує 180 злотих, і та тримачка би коштувала 150 злотих, то там вийшло би нам більше 300 злотих. А так тримачка за 56 злотих і ялинка. Ну все, офіційно вітаю тебе з подарком. Ага, спасибо. Подарочок, це тут подарочок. Отримай, будь ласка, це. Дякую. Дивіться, як ми їдемо. Яка вона? Добре, що ми цю взяли, бо я думала, що аж та була б дуже нам здорова, бо ця є дуже класна нам. Баді труситься, да, баді? Яка краса у нас біля лікарні. Сніг такий мета. Годину стратила на те, щоб просидіти в черзі, щоб для роботи папери оформили. 50 злотих. Мінус година часу свого. О, їду замовлення віддати і посилочку забрати і їду додому. І ще треба в бідронку заїхати, чоловік чіпсів хоче. І швидесенько, бо треба ялиночку прикрашати, відео монтувати. Ще треба в інстаграмі роботу зробити. Жах. Така зайнята, така зайнята. Я в шоці, який пісик. Пісю, привіт. Ти кунделик маленький, але в тебе тут батьки накупляли одежок, глянь. Це нам не давали. А, надавали? Чому Жуню? Ти манюнький. Все, пішли до бадегу. А ви ёлку прикрасили? Де? Ми ще не купили. Ви не купили? Ви вчора не купили ялинку? Бля, ми купили живу сьогодні. Да? Да. Така ялинка, ми ледь в хату Коля затягнули. Ти пісик. А як Гучі звати все-таки? Да, Гучик. Гучик. А то що, подати? Кунделик. Кунделик. Все, я в шокі. Добре, хорошо, пішли ми ялинку прикрашати. Добре, до завтра. Thank you.
яка класна атмосфера, дивіться. Клас. Тут уже образився на нас. Іди. Нет, Бади, нет. Нет, нет, Бади, нельзя. Шо? Ты в шоке? Це для тебе, ялиночку. Ми старалися. Так, так, що тут? Ага, ага. Не чіпай. Ні. Нєт. Паді. Нельзя. Нєт. Нельзя. Баді, нельзя. Не чіпай його. Нет. Баді, нельзя. Нет. Нет. Баді, нет. Нельзя. Баді, не чіпай. Баді. Чш. Нет. Нет. Баді, не. Не. Баді. Нельзя. Нет. Бади! Нельзя! Нет! Нельзя, зай, не! Не! А де бадіні іграшки? А де іграшки бадіні? А де канат, бадік? А де бадіка канат? Де канат? Оце можна чіпати. А де канат, бадік? А де бадіка канатик? Ай! А, тисня. Ага. Дуже гарно вийшло. Зробимо ще швидесеньку розпаковку. Що ми купили? На секунді я купила собі таку курточку. Там. Стірку. Одразу ж. Купила собі таку кофтинку. Бордовеньку. Стірку. Для Колі купили, Аня, для мене купили таку юбку. Я давно хотіла. Стірку. Для Колі купили такі джинси. Класні світлі джинси. Подобаються. Потім купили для Колі такі спортивні штани. Пумовські. Теж прикольні. Прикольні. Купили для Колі такі підштанники на роботу, якщо на вулиці працюватиме. Такі звикли. І купили такий світер. Помаранчевий. Найковський. Тут з такою деталькою. Баді! Баді охотиться на того звірка. Купили для мене таку сумку на роботу. Іди сюди, зай. Таку барсетку. Для телефона. Дивіться, що попалося. В цьому кіндері, що я для Колі купувала. На, Баді, оце тобі можна. Зараз, зай. На. А ось середнім повинно до сюди кудись кріпитись. Це іграшка, да? Ой. Для діток бавитися дуже класно. Попробувати цей проник, який я зробила. Боже. Зуби можна поламати. От краски, зуби зелені.
Я не понимаю, от чого він. Висох, може, за того, що так довго лежав. Дякую, що прикрашали з нами ялиночку. Поставте вподобайку, напишіть коментар, чи подобається вам наша ялиночка. Нам дуже-дуже подобається. По-перше, так пахнить... Що це, Коль, ялинка, сосна? І так пахнить ялинкою в хаті. Це просто вау. Зараз трішечки вам нашої атмосферки. Пахнить ялинкою. Така гарна, світла ялинка. До зустрічі в наступних влогах. До завтра. Будемо щось цікавеньке ще підзнімати.